Стрілянина, вибухи, вогонь, дим та десятки різних перешкод. Штурмова полоса по десантному. На полігоні поблизу Житомира курсанти навчального центру ДШВ випробували смугу перешкод. Ми знаходимося на 37-му загальновійському полігоні десантно-штурмових військ на вогневій штурмовій полосі. Вона призначена також як для відпрацювання тактичних дій, так і психологічної підготовки військовослужбовців. Розробники нової смуги кажуть, що зруйновані і палаючі будівлі, окопи, підбита техніка і кулі над головою – це реалії сучасного поля бою. Полоса була зроблена з таким розрахунком, щоб всі можливі ситуації, які зустрічаються на полі бою, були якраз зроблені і відпрацьовані курсантами нашого навчального центру на цій полосі. Понад 800 метрів різноманітних перешкод майбутні десантники подолали за лічені хвилини. Втомлені і задоволені від пройденого хлопці кажуть, що ніби в бою побували. Необычне відчуття, полоса понравилась, много. Емоції. Окрім подолання перешкод, курсанти навчалися, як боротися з вогнем у реальному бою, адже одяг в палаючому будинку чи техніці може миттю спалахнути. Тож бути готовим до дій в такому випадку не завадить, кажуть десантники. Відтепер цю вогневу штурмову смугу повинні будуть долати всі майбутні десантники в рамках підготовки у навчальному центрі ДШВ. Олександр Райковський, В'ячеслав Назаренко, Олексій Дворник, Військове телебачення.